30 грудня завершилось голосування за проекти громадського бюджету 2018. Сьогодні підвели підсумки голосування. В цілому на участь було подано 61 проект, 10 великих, 21 загальноміський та 30 малих проектів. За результатами відбору було допущено до голосування 57 проектів, а відхилено 4. Всього за проекти громадського бюджету було проголосовано 14 274 мешканця міста Кременчука. Якщо подивитися в порівнянні з минулим роком, то ми майже вдвічі підняли кількість мешканців, які проголосували. Через непорозуміння та скарги, які виникали в період голосування, члени робочої групи вирішили провести перевірки. Остаточно переможців громадського бюджету 2018 оголосять після 21 січня. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.